Всім привіт! Сьогодні я буду отеплювати стелю між кімнатою та горищем. Буду отеплювати мінватою. Сама стеля має 50 квадратних метрів. Ось яка вона в мене стеля. Це сам стрих. Буду саме перше бити пару бар'єр, потім по пару бар'єру буду класти мінвату. Мінвату буду класти товщиною 20 см, та й горище не буде впалюватися. Для цього всього мені потрібно пару бар'єр, степлер будівельний, канцелярський ніж, скоби і сама мінвата. Ось так багато мінвати я маю. І ця вся мінвата буде постелена на цьому горищі. Ну що, поїхали? Стеля вже оббита пару бар'єром. Далі стелимо мінвату. Ось так це все виглядає з пару бар'єром. Так, продовжуємо далі. C'est quand on n'y croit plus du tout qu'on trouve un paradis perdu en nous. Як ви бачите, горище вже повністю стелено мінватою. Товщиною 20 см. Тут ще має бути по цих латах, як ви бачите, буде дошка битися. Так як на даному горищі ще буде підлога. Ось так це все діло виглядає. Так що, якщо вам відео сподобалось, кладіть лайки, а також підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових зустрічей!